Все тече, все змінюється. Змінюється обличчя телеканалу «Твій плюс». Це цілком природньо і навіть необхідно. Анатолій Морощак, Альона Мовчан, Оксана Мелещенко. Вже кілька тижнів ви їх бачите на нашому телеканалі. Вони професійно не тільки доносять інформацію, а й віддають частку душі і серця, щоб вам було цікаво. Так само працює ведуча Ліза Голобродька. Адже відтепер разом з нею ви будете подорожувати. Ця програма виходить за підтримки грантового фонду «Євроінтеграція-2021». А ви вже були в Флоренції? Чи тільки мрієте побачити це надзвичайне місто з дивовижною, але водночас непростою історією? Ми розуміємо, що в умовах карантину відвідати Флоренцію найближчим часом не вдасться. Але це не привід засмучуватись. Ще кілька цікавих телепроєктів з'являться на телеканалі «Твій плюс». Зараз активно працює уся творча група.